У Кропивницькому п'яту добу шукають 12-річну школярку Катерину Добродій. У п'ятницю дівчинка поїхала до школи, однак там так і не з'явилася. У пошуках задіяли поліцейських та військових, долучили кінологів зі службовими собаками. На допомогу прийшли і небайдужі містяни. 12-річна Катерина Добродій зникла минулої п'ятниці. Дівчинка поїхала до школи, однак там так і не з'явилася. На сполох батьки забили ввечері, коли Катя жодного разу не відповіла на їхні телефонні дзвінки. Вона чогось не хотіла їхати, в неї не було бажання. Їй треба було, вона учиться на другій зміні, а їй треба було на художню школу зранку. Але вона у мами відпросилася: мамочка, будь ласочка, я не піду. Ну, мама согласилася, але потім все-таки в школу підняла. Вона так не хотіла, вона і не причесуватися. Мам, я ж не причесана. Каже, я тобі допоможу. Ну, дитина якби чувствувала, не хотіла. Телефон дівчинки згодом вимкнули, а вже о 5 ранку знов з'явився сигнал. Мобільний знайшли неподалік зупинки, звідки Катерина зазвичай їде до школи. Наразі тут десятки людей на власному транспорті з квадрокоптерами та оголошеннями про розшук. За допомогою дронів оглядають прилеглі посадки. Збираються та координуються люди через соцмережі. Закони Савченко, все, повипускали кого? Ви посмотрите на соцсети, там кожен день кого-то іщуть, хто-то пропадає. Отак люди організовуються і іщуть. Оголошення про розшук по всьому місту, однак і досі жодної зачіпки. Задіяні максимальна кількість поліцейських, також допоміжні сили, також третій полк, різні організації. Робимо все можливе, поліція працює і вдень, і вночі, з метою, щоб встановити місце знаходження неповнолітньої особи. Поліцейські просять усіх, кому відома будь-яка інформація про місце перебування дівчинки, повідомляти на 102. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький.